Європейський Союз має й надалі підтримувати Україну, вважає колишній голова Франції. Про це він заявив під час зустрічі з президентом України. Франсуа Олланд зазначив, він, як учасник переговорів у нормандському форматі по ситуації на Донбасі, відчуває відповідальність за впровадження домовленостей. Петро Порошенко подякував Олланду за рішення зупинити поставку кораблів типу «Містраль» у Росію через незаконну анексію Криму та агресію на Донбасі. Порошенко вручив Олланду Орден Свободи за підтримку України. Мені особливо приємно, що з Ангелою представляли весь Європейський Союз і Раді Європейського Союзу, закликаючи колег прийняти і продовжувати санкції проти Російської Федерації аж до повного виконання Росією Мінських угод. Підтримую всі зусилля та будь-яку політику, спрямовану на втілення мінських домовленостей. Насамперед, Європейський Союз має і далі підтримувати Україну. По-друге, потрібно зберегти тиск на Росію, включаючи накладені санкції. Арешти, суди та позбавлення волі за висловлення думки. За 4 роки анексії Криму російські окупанти до кримінальної відповідальності безпідставно притягнули 12 людей – до адміністративної – понад 350. Усе за мирні зібрання. Нові дані опублікували в Кримській правозахисній групі. Крім того, підконтрольні Москві кримські суди винесли більше 300 рішень про штрафи на 60 тисяч доларів. Акція на підтримку українського політв'язня Олега Сенцова проходить у Парижі. Режисер голодує 142-й день. 24-годинне голодування біля російського посольства розпочав голова Ліги прав людини Малік Салемкур. Естафету прийняв у французького режисера Філіпа Факона, який також відмовився від їжі на 24 години. Салемкур – 18-й учасник акції «Нескінченний ланцюг голодуючих». Її організувала група французьких режисерів. Таким чином вони намагаються звільнити Сенцова й інших незаконно утримуваних в'язнів Кремля. Брюссель має посилити тиск на Росію зі звільнення політв'язнів, заявила уповноважений Верховної Ради з прав людини на зустрічі з послом України в Бельгії Миколою Точицьким. Про це Людмила Денисова написала в Фейсбуці. Вона розповіла про умови, в яких утримують українців, про боротьбу в'язнів за свої права та свободу думки. Також, за її словами, говорили про варіанти допомоги ЄС у вирішенні даного питання. Легенди світового боксу в Києві. У столиці України відкрили 56-й конгрес Всесвітньої боксерської ради WBC. Це одна з 3 головних організацій професійного боксу. Боксерський форум Україна приймає вперше. На конгрес з'їхалися понад 700 учасників зі 160 країн. Триватиме форум до 5 жовтня. Крім засідань і семінарів, відбудеться благодійний аукціон, автограф-сесія за участю світових зірок. А також турнір «Разом з легендами», де на ринг вийдуть молоді українські боксери.